Ти хочеш знати, які закони регулюють крипторинок в Україні в 2023 році? Які податки треба сплачувати? Як легалізуватись в крипті? Якщо це все хочеш дізнатися, то дивись це відео, ми зараз все подробно розберемо. Отже, всім привіт, мої любі, ви на каналі Криптосвіт. Сьогодні я хочу розказати вам, як вже анонсувала, про те, як закон регулює крипторинок в Україні в 2023 році. Що ми маємо знати про те, про вид діяльності, про те, як ми торгуємо, що ми, які податки маємо сплатити, як це сплачувати, яка звітність подається і це все, які податки, які закони планує прийняти наш уряд в майбутньому, на що вони будуть направлені, коли це відбудеться. Ну, це все зараз ми розберемося подробно. Я виписала деякі виписки зі статей, і зараз ми їх розберемо, я все поясню. За часткою володіння цифровими активами Україна визнана лідером у світі. Близько 13%, це понад 5 мільйонів, володіють криптовалютою. Лідером у світі, ви представляєте? Україна багато чого. В Україні багато чого можна придбати за крипту. Від палива та електроніки до страхових полісів, хмарних послуг та навіть нерухомості. То зрозуміло, не раз ви, може, чули, що люди розраховуються, що можна в комфі розрахуватися, чи ще десь там якихось. Ну, багато що можна купити зараз за крипту. Але як оподатковувати цю крипту? Ми цього не знаємо. Отже, поїхали далі. Як закон про легалізацію криптовалюти позначиться на користувачах? Звісно, головне питання – це система оподаткування. Вона буде обов'язковою для всіх. Фізичні особи повинні платити 5% від розміру прибутку. Також потрібно заповнювати офіційні декларації щорічно. Податок юридичних осіб буде значно більшим, залежить від роду діяльності. Значить, фізичні особи, тобто ми з вами, звичайні люди, будуть сплачувати 5% від, тобто вже мають сплачувати 5% від доходу від продажу криптовалюти. Юридичні особи – це фірми, це біржі, там якісь ФОПи, які займаються обміном криптовалюти, які займаються посередництвом, різними видами діяльності, ці вже мають більше податки сплачувати. Отже, на даний момент був прийнятий такий закон, який оподатковував 18,5% від криптовалюти, від продажу. Це дуже велика сума, і зрозуміло, що люди не зможуть такої суми платити, бо тому що не всі мають такі прибутки. Плюс ще була сама система доведення того, як, з чого ви маєте платити. Дуже, ну, дуже важко прописано. Це означало, що ми маємо довести, показати виписку, чи як то має виглядати, ну, тобто заповнювати декларацію по тому, по сумі купівлі. Ну, тобто, за скільки ми купили. Там, от ми купили один біткоін, і ми його купили за 20 тисяч. Ми це маємо показати, довести. І от коли ми вже продаємо його, а він коштує там 40, це зрозуміло, там у нас 20 тисяч прибутку з того одного біткоїна, він у нас з тих 20 тисяч прибутку ми платимо податок. А якщо ми в мінусі, от ми виводимо кошти і ми в мінусі, ну не заробили, була просадка. І з тих 20 тисяч, що ми дали за біток, він коштує 10. То та сума переходить на новий звітний період. Тобто ми з неї нічого не платимо, а коли в наступному періоді, на наступний рік ми будемо подавати звіт і будемо платити податки, ми маємо врахувати цю втрату, що ми втратили. Відняти від прибутку цю втрату і от з того, що залишиться, заплатити податки. Ну, в принципі, логічно, але дуже важко з тим розбиратися. Тому і починають придумувати новий закон, який би більше, ну, щоб все зрозуміліше було. Плюс є люди, яких вже на рахунках дуже великі суми біткоїнів і всяких токенів, і стейблкоїнів різних. І вони не можуть довести того, за скільки вони їх купили. Ну, просто нереально це зробити зараз, в даний час. Криптовалюти вже існують, з якого року вже торгуються, з 13-го біткоін вже торгується. Це просто, ну, майже нереально, бо це немає такої документації, де, в кого, за скільки та людина то купила. І тому кажуть, що буде якийсь пільговий, що буде якийсь, так якби, не так, як то називається, такий період, що людина може і не показувати за той період, а вже з нового періоду буде показувати свої прибутки. Ну, в принципі, логічно, але нереально. Це треба щось нове придумувати, кардинально нове. Тому наші українці, зараз законодавці, дуже всі радяться і розраховують, що ми підемо скоро в Євросоюз, а в Євросоюзі там вже якраз Міка придумала нові закони. Дивимося, які. Отже, податок на криптовалюту в Україні, що може змінитися найближчим часом? Значить, прибуток від продажу крипти підлягає оподаткуванню у звітному періоді ставкою 5%. Було там 18,5, стало 5.
При цьому немає значення, чи був він утриманий безпосередньо від операції з цифровими активами, чи від посередницької діяльності. Зрозуміло, так? Купив, продав криптовалюту, неважно, чим ти займаєшся, чи ти свою, чи ти чужу криптовалюту, чи ти просто фірма-прокладка, ти маєш заплатити податок. Збитки переносяться на наступний звітний період, то, що я вже говорила, що якщо ти втратив, значить на наступному періоді ти відмінусовуєш ті втрати від прибутку свого. Прибуток від операції з криптою відображається у річній декларації фізичних осіб з обов'язковою сплатою ПДФО ставкою 5% та військового збору 1,5%. То теж не варто забувати. Після закінчення 5-річного пільгового періоду податки становитимуть 18% плюс 1,5% відповідно. Для майнерів і всіх, хто займається продажем криптовалюти, ПДФО аналогічно і становить 5 плюс 1,5. Ну, то я так зрозуміла, що планувалося ввести пільговий період на 5 років. І далі ми будемо платити такі, як ми маємо платити податки. Тобто це нам дали такий пільговий період. Але, наскільки я розумію, що зараз ми орієнтуємося на Євросоюз, тому навряд чи це буде. Це те, що ми маємо на сьогоднішній день, який закон. Значить, операції на криптовалютних біржах, які підлягають оподаткуванню. Це майнінг, видобуток, ну, знаємо. Придбання товарів та послуг за крипту, у той, якраз що ми говорили, що ми можемо розраховуватися там в супермаркетах, так само воно підлягає оподаткуванню. Трейдинг, заробіток на різниці курсів, це те, чим ми з вами займаємося. Криптовалютний обмін, це обмінники або там P2P. Так само, якщо P2P зловлять і ти не будеш сплачувати податок, получиш 10 дюлей. Продаж крипти, проведення цифрових активів на фіат, долари, євро, гривні тощо. Ну це от якраз то і є, P2P і т.д. і т.п. Значить, що дасть прийняття нового закону власникам крипти? Після остаточного прийняття закону легалізація криптовалюти та оподаткування операцій з нею нарешті зрушиться з мертвої точки. Власники крипти в Україні зможуть абсолютно законно обмінювати активи, розвивати блокчейн-проекти та використовувати цифрові активи в звичайному житті. Ну так, фактично, ми є далеко, не, ну, це все нелегально фактично, толком. Якщо прийметься закон і все буде оподатковуватися, все вийде з тіні і ніхто нічого боятися не буде. НБУ контролюватиме оборот цифрових активів, діяльність криптовалютних бірж, встановлюватиме вимоги до кібербезпеки та накладатиме санкції у разі порушення. Ну, якщо якийсь хакер захоче вас хакнути, це ви вже принаймні хоча б будете захищені законом України. І закон України буде вас на території України захищати, буде шукати тих хакерів, буде подавати міжнародний там Інтерпол чи ще десь для пошуку таких хакерів. Це так само дуже досить позитивна новина, особливо для тих бірж, які мають, ну там чи власників там проєктів, які мають великі кошти, які хочуть бути захищені. Значить, Нацкомісія з цінних паперів видаватиме ліцензії та контролюватиме діяльність суб'єктів криптовалютного ринку, проводитиме аудит, вноситиме попередження у разі виникнення порушень та запроваджуватиме санкції. При цьому криптобіржі зобов'язані будуть подавати звітність про податки до відповідних органів та надавати відомості про власників крипти. Отже, ми з вами, як прості користувачі, не зможемо більше відпетляти від законів. І ми вже це бачимо по тому, як наші криптобіржі перестали нам надавати послуги заведення коштів. Це зрозуміло, залізли туди наша служба безпеки. І все шерстять, всіх людей, як то кажеться, беруть під контроль. І зараз ми маємо бути верифіковані на біржах, тобто всі наші дані паспортні, всі наші дані мають бути на біржі. І біржа буде подавати такі звіти, я так підозрюю, буде щорічно подавати на нормальній, на стабільній основі, постійно буде подавати такі звіти. Отже, якщо ми з вами зафігуруємо там, як неплатники податків, до нас будуть питання, чому ми не сплачували податки. Ми можемо їх сплачувати як фізичні особи, це немає нічого складного. Раз на рік нам потрібно заповнити декларацію, в якій просто при виведенні коштів, коли ми вивели там, наприклад, енну суму, з неї ми повинні заплатити 5% податків і 1,5% військового збору. Так мають принаймні зробити. Ще воно все не прийнято, ну на то виглядає, тому що такий, як закон є зараз, оце доведення, звідки ти взяв, за яку суму ти купив і за яку суму ти продаєш, це дуже все складно, це просто нереально. Не знаю, як це буде. От зараз кінець року, я думаю, що якраз, ну, читаємо далі зараз, дочитаюсь. Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку Мінцифри, Нацбанк та народні депутати готують оновлене законодавство про регулювання віртуальних активів. Це те, якраз про що я з вами говорила тільки що. Те, що було гарно, але треба нове. Документ можуть подати на розгляд парламенту влітку, тобто вже от-от зараз, а ухвалити до кінця року.
Автори законопроекту взяли ключові підходи, структуру та визначення з нещодавно ухваленого Європарламентом регламенту регулювання криптоактивів МІКА. Те, що я вам казала. Тому документ буде адаптований до євронорм. Законопроект найвірогідніше оподатковуватиме криптовалюти після виведення у фіатні валюти. Тоді як процеси в межах криптобірж та також на приріст капіталу після продажу криптоактивів не підпадатимуть оподаткуванню. Тобто все те, що ми робимо в межах біржі, не обходить. Оце кожна транзакція, скільки транзакцій ми за день робимо, якщо ми скальпер. Це ж просто нереально дослідити. Вивели кошти, з них заплатили податок. Значить, в МІКА чітко визначено 10 послуг, серед яких є біржова ліцензія, як окремий вид. Ці послуги будуть відображені в основному законі. Зберігання та адміністрування віртуальних активів від імені третіх осіб. Ну, тобто, я не буду всіх зачитувати, я просто хочу сказати. Дуже цікаві деякі пункти. Надання консультацій щодо віртуальних активів. Оцей пункт мене дуже зацікавив. Тобто, якщо ви продаєте курси навчальні і отримуєте з цього прибуток, ви зобов'язані платити податок. Наше законодавство ще цього не передбачило, але МІКА вже передбачило. І ви платите податок, реєструєтесь як ФОП, як фірма, і все, і ви платите з того податок. Багато чого МІКА передбачило з того, що наші навіть не догадувалися. Вони там досить ґрунтовно підійшли до цього питання. А діяльність управління портфелем віртуальних активів, бачите, отримання передача замовлень на віртуальні активи від імені третіх осіб. Тобто, навіть якщо ти користуєшся, ти як брокер, чи ти як, наприклад, термінал маєш торгівельний, ти так само зобов'язаний платити. Мов, людина, ти і біржа, і ти платиш податок. Ну всі зобов'язані платити податки, от трейдери, які користуються капіталами інших людей, мають мати ліцензію. Ну коротше, дуже все весело. Значить, підбиваємо підсумок. Платити податки, такі вже основні, ми будемо, я так підозрюю, вже цього року. Побачимо, як приймуть закон, як вони його подадуть, з якого числа скажуть платити, можливо, і вже з наступного року. Якщо приймуть до кінця року, так під Новий рік, то ще, певно, цього року не будуть вони так нічого дуже. Але дивіться, якщо взяти такий висновок зробити, що вже біржі мають подавати документацію, вже звітність мають подавати нашому Міністерству фінансів, тому я думаю, що вже цього року з нас будуть вимагати такі речі. Ну, якщо в нас там невеличкі активи, я думаю, що то не буде сильна якась проблема. Якщо вже такі досить великі, то я думаю, що там і штрафні санкції будуть передбачені. Наразі ще немає нічого такого толком, бо тому що ще немає закону про оподаткування, ще він не прийнятий, все то його сосолять, мусолять. Нема ще остаточно прийнятого всього того. Але побачимо, що з того вийде. Отже, наразі чекаємо змін до Податкового кодексу України, чекаємо прийняття нового закону. Надіємося, що він буде не драконівський, а для нас дуже приємний. Я, звичайно, що не проти платити податки, так само, як і кожен з нас. І ще, якщо це йде на нашу економіку, на нашу країну, особливо військовий збір. Тому поки що чекаємо. Ну і підписуємося на мій канал, ставимо лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, будь ласка, під цим відео залишаю реферальне посилання, реєструємося. Я надіюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. Па-па!